американців поговоримо та і про їхню, по-перше, оцінку того всього, що відбувається в Збройних силах України. На фронті Збройні сили, отже, здійснили диво, коли загнали росіян в оборону. Таку оцінку діям української армії дав, зокрема, речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер. Почуємо це. Могли відтіснити росіян на оборонні позиції, що саме по собі є дивом, враховуючи стан української армії на момент вторгнення РФ. І ви бачили, що з усього світу йде потік підтримки, щоб надати їм неймовірні і значні бойові можливості і підготовку. Тому, зважаючи на все це, я вважаю важливим поглянути на це все в перспективі з точки зору можливостей, які вони змогли розвинути і реалізувати за дуже короткий проміжок часу. Патрік Райдер, бригадний генерал, речник Пентагону. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаємо вас. Добрий вечір. Чи така оцінка американців – це прорив, чи ні? Вони завжди так про нас думали. Ну, не завжди вони так думали, не завжди так казали. Трошечки можна пригадати, що казав Ллойд Остін. Ну, він таки більш підтримував, можна сказати, словами нашу країну, а Марк Міллі навпаки постійно висловлював сумніви. Така гра в погано то до поліцейського. Ну, якщо починається розмова про те, що ми не просто там добре воюємо, а що ми робимо дива на полі бою, ну, це має бути таким дзвіночком для інших, ну, ще не менше військовослужбовців країн НАТО, з Пентагону, Сполучених Штатів, про те, що, ну, хай вони просто уважно подивляться на те, якими силами та засобами ми тримали оборону, якими силами та засобами ми намагаємося робити наступальні дії. Нам поки що це, дай Боже, вдається, і дай Боже, буде вдаватися надалі. Тому, ну, от дуже приємно, що людина сказала саме такі слова, що це схоже на диво, а не просто добре атакують, добре воюють. Бо це дійсно схоже на диво. Бо маючи перевагу ні в чому, а ми пам'ятаємо ці наративи, що для того, щоб наступати, треба в 3-5 разів більше військ і так далі, у нас всього менше, ми все одно наступаємо і несемо при цьому втрати менше, ніж закопавшися в залізобетон. Тому це дійсно схоже на диво. Ексклюзивність цієї думки, чи вона тут грає роль? Про що я зараз говорю, що маю на увазі? Ну, розуміємо, що не кожен посадовець у Сполучених Штатах Америки і теж не кожне західне видання, воно в таких категоріях оцінює все те, що відбувається на фронті. Різні оцінки ми чуємо. Я зараз не буду входити в генезу, скажімо, чому це так. Але в цілому є і певні сумніви щодо контрофенсиви, щодо того, чи вдалося прорвати першу лінію оборони, перейти до другої лінії оборони. І от те, що сказав Патрік Райдер, якщо це скажуть ще умовно 10 бригадних ось таких генералів? Або якщо це скаже хтось, хто вище є представником у Пентагоні, чи це для нас матиме будь-яке значення? Це буде матиме для нас значення, якщо багато хто буде казати такі речі. Дивіться, це фраза диво, але ми, ну, ви знаєте, це емоційна складова, тут нема чим виміряти. Ну, що таке диво? Ну, це диво так диво. А от коли люди починають сумніватися і казати, що щось не так відбувається, то, ну, нехай це заргументують, яким чином вони хотіли би, щоб це відбувалося, якщо ми маємо менше артилерії, менше снарядів, менше, ну, всього менше. І якщо ми не можемо використовувати, що нам закидали, ну, вже припинили сучасно, так би мовити, наприклад, американську тактику, яка передбачає, що треба спочатку завоювати перевагу в повітрі, потім перевагу в артилерії, потім перевага в ракетах, і після цього, вже коли все там, що було за тою лінією фронту, у ворога все знищено, зруйновано ракетами, артилерією і літаками, після цього можна наступати по суходолу. Ну, і ми не використовуємо таку тактику, тому що нема чим використовувати. Ми б з радістю використали, але в нас нема нічого. Ну, нема нічого для того, щоб цю тактику використовувати. Ми використовуємо свою тактику і ті методички. Ну, хтось бачив, хто не бачив. Рейнджери писали, як нам треба вести штурмові дії, як нам взагалі треба воювати. Особливо для сил спеціальних операцій. Зараз переписуються, враховуючи досвід нашої війни і досвід наших військовослужбовців і сил спеціальних операцій. Тобто не ми вже будемо навчатися по їхнім методичкам, як треба вести бойові дії, а вони по нашим методичкам. Бо вони, ну, притомні, знаєте, не хочу нікого ображати, але притомні військовослужбовці країн НАТО, вони чудово розуміють, що не маючи переваги ні в чому, і армія наступає, ну, це
Ну, ладно, давайте не слово диво, а якесь, ну, це дуже несподівано, скажімо так, це дуже вдало. Ну, давайте інші слова, але вони будуть схожі зі словом диво. А ті люди, які це критикують, нехай вони пояснять. Ну, нехай спробують обговорити. Коли щось критикуєш, то мені не подобається. Ну, не подобається, це твоя особиста думка. Але ти починаєш казати, що це погано, то ти, будь ласка, наведи аргументи, чому це погано. От що ми не так використали? І як ми могли би, як з точки зору такого критикана, ми могли би робити краще, маючи те, що ми маємо. Таку кількість збройних сил, таку кількість техніки. От як треба було б зробити краще? От тоді ці люди чомусь затикають пельку і вже починають переходити на інші теми. Бо пояснити, як це можна було б зробити краще, не маючи ні переваги, ні в чому, вони не в змозі. А просто язиком ляпати і казати, що це погано, щоб знайти оці групи, які, як казав колега, слухають і в Німеччині, і в інших країнах російське телебачення, щоб їм сподобатись, ну це можна. Але коли щось скажеш, то ти, будь ласка, обґрунтуй те, що ти кажеш. А якщо ти кажеш, що не обґрунтуєш, то ти просто балабол. Ну, про тактику, про те, як воюємо, хочеться ще обговорити бавовну. Цитуючи росіян, у Москві. Наскільки вона має вплив, от ті способи, які українці вигадують, навіть не маючи зброї, не маючи повітряної переваги, тут якісь дрони Бобер з'явилися, які долітають до Москви. Друже Бобер, певно. Це не какі-то, бо це дуже чудові дрони, не треба. Це не какі-то, це дуже гарна зброя. Про Бобовну в Москві. Бобер, я скоріше про те, що недавно почала звучати ця назва. Ну, до того звучало, знаєте, важко перерахувати. Починаючи від Фурії, Лелеки, ми знаємо, Стріж, Бобер, американський викидний ніж, бойовий товариш польський. В нас дуже велике знамення. Зараз навіть не зможу всі пригадати дрони, які в нас є. Це не тільки ударні дрони, не тільки далекобійні, це ще БПЛА, яка проводить розвідку, ну, у нас цього багато. Тому бавовна в Москві, ну, ви знаєте, я думаю, що врешті-решт їм теж доведеться вмикати повітряну тривогу, бо Собянін, чи хто там в них прийняв таке рішення, формально Собянін, а може це була вказівка безпосередньо їхнього президента, що не треба вмикати повітряну тривогу в Москві, не треба лякати людей, бо вона не до чого, вони і так здатні, ніхто не знаходиться в небезпеці, вони і так здатні захистити все, що можуть. Коли ми перевіримо, а ми це зробили, потужність їхньої протиповітряної оборони, наскільки вона дирява, і які об'єкти ми виберемо для наступних атак, а це будуть виключно військові чи об'єкти не цивільні. Подивіться, які великі вибухи, а інформації про постраждалих цивільних немає. Тобто наша зброя не тільки далекобійна, ще високоточна. А от коли буде повітряний нальот не 2-3 дрони, і навіть не 20-30, а 200-300, я думаю, що і в Москві вони почують те, що ми чуємо ледь не кожен день в Києві, повітряну тривогу. От тоді в них потрошечки щось почне змінюватися в голові, хоча не в кращий бік, але те, що це їх не лякає. А, ну, коли ворог переляканий, це перший крок до перемоги. І саме це зараз на часі. Олексію, дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.